Іван Івановичик – непересічна особистість, яка поєднує в своєму житті два ремесла. Він – художник та архітектор. Що спільного у створенні картин та архітектурних споруд, дізнаємося з захопливої розповіді самого митця. Я як архітектор люблю дуже малювати і будівлі, архітектуру, стару архітектуру. Архітектурна робота, одна рутинна робота, дуже точна робота, відповідальна в тих питаннях. А тут я маю чувство свободу. Я тут себе чувствую, як би свою, твоєму таняру по-нашому, як кажуть. Бо коли ти маєш свій пензлик, маєш свій холст перед собою, і ти нікого тобі не мішати. Ти собі робиш, що ти хочеш. Вдасться, то ти так відділ. Ну та що робити? Паде, да? Ну тоді не буде мені. Прийде ще раз, та що? Він це родив у Женській долині, є таке велике село, Великий Березний, який на нього кажуть, Березнянське село на ямі, на ямі. Я це там родив і моя цушня от там пішла, бо нянька там, мамка, вшитка. Хто прийшов, мій маленький? Ти замерзлі, малюсенькі. Бабка, ти перестягати? Дивіться, там світло. Мої ручки малюшки. Замерзлі. Нянько був вчитель, мамка теж були вчителями. Хвала Богу, ще жива, поки мав маму, то ще дітвак. Любов до малювання, чесно повісти, я сам не розумів, звідки прийшла, але я думав, що з того самого першого класу, коли я пішов у школу. Це мав виш такий фартух, шурс по-нашому, гентишкийський, яким свині ріжуть. Ми дуже споріднені професії. Художник, архітектор, вони майже одно і те саме. Просто я коли навіть проєктую якийсь об'єкт, я думав, як буде в інтер'єрі, як воно буде, як будуть люди картину, яку повісити, як там диван розкласти, як там взагалі пол покласти, яка буде лишня клітка, як буде опори, які будуть вітражі, козирок. То все таке ми думаємо, тому що не можемо без того. А коли малюємо щось, то я, наприклад, стару архітектуру коли малюю, я її просто уявляю, як то колись люди будували, навіть ту ж церкву, чи то, як то низька, як то низька може примінити то у нинішню архітектуру, стару архітектуру. І в мене це вийшло, якби рисунок, малюнок, живопис, графіка, акварель, пастель, це якби хобі спочатку. Ну і потім воно потихеньку переросло вже і професійно, як кажуть, і коли вже я дружився з хлопцями, з колегами, і з Степаном Шолтесом, і з Василем Брензовичем. І так це помалу я почав писати маслом. І тоді я пішла вже відповідна робота, яку вже більш-менш можу показати людям. Зібрався рано, вже йду малювати. Де йдеш малювати? Ще не знав. Ну йду геть з дому. Я пленерний художник. Я люблю воздух. Пленерна робота це робить три години, чотири максимум. Тому що мусить вхопити той момент, поки є світло, сонце, і коли вхопити іменно той момент. Потім вже можеш щось доробляти десь, почистити, як ми кажемо. Але лізти в ту роботу вже не треба. Лише взяти від хвасти, робити другу. Бо той характер, який ти вже там вхопив, ти вже не передаш. Зато треба за то чувствувати. У мене такий життєвий кредо, щоденна праця схожа на молитву. То мені, кстати, жінка, вона моя українка, вона мені допомогла то красиво, і я би хотів, щоб той не переводилося. Його процес роботи, його захоплення тією роботою, його такий релакс, да, від того, що він робить. Так мені прийшло в голову, що це щоденна праця схожа на молитву. Ти кожен день робиш, ти якийсь молиш. Сонечко, будучий художник.
такий, що настоящий.